Доброго вечора, середа, 19 серпня, екватор поточного робочого тижня. В ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Протягом наступних 26 хвилин інформаційний підсумок доби, що минає. В студії Павло Москальов. Мої вітання. Традиційно про головне стисло. До Миколаєва повернулось 50 бійців батальйону міліції особливого призначення. Ленінський районний центр зайнятості активно допомагає демобілізованим у працевлаштуванні. Екскурсія на бронетанковий завод. За православним календарем християни відзначали свято Преображення Господнього. Ну а тепер про це та інше більше. Отже, в рамках ротації до Миколаєва повернулось 50 бійців батальйону міліції особливого призначення. Протягом місяця вони несли службу у Сватовому, що на Луганщині. Серед основних завдань правоохоронців – виявлення диверсійних груп на підконтрольній території. Ось так пані Наталя зустрічає свого чоловіка вже не вперше. До десятка ротацій, місяці очікувань та радощі повернення дружини офіцера не приховує емоції. Ми приїхали зустрічати папочку, мужа. Ми його довго ждали, дождалися, слава Богу, скучали за ним сильно. З нетерпінням чекає на татка і 4-річна Поліна. Дівчинка знає, він герой та захищає нашу країну від бандитів. А ще підготувала для найріднішої людини сюрприз. За той час, коли батько був у зоні АТО, вивчила віршик. Все он може. Ну, хто захоче, свій секрет відкриваю, що я папу обожаю. Бійці батальйону міліції особливого призначення місяць несли службу на двох блокпостах Луганщини. Перевірка документів та автотранспорту на в'їздах та виїздах з райцентру, охорона громадського порядку та допомога місцевим правоохоронцям. Місцеве населення доброзичливо відноситься до нас. Вони вдячні за те, що не захвачені ці території. Вони залишаються під нашим контролем і це є Україна. І вони живуть в незалежній, самостійній, вільній Україні. Хлопці прибули без втрат з зони АТО. Чесно, сумлінно виконали свій обов'язок. Дорога тяжка була, але всі прибули до своїх рідних і близьких. Єдина жінка у батальйоні – це медик Алевтина. На сході вже вшосте. Тут вдома на неї чекають чоловік з сином. Втім, каже, там вона потрібна більше. Осколком бровь розсекло, шить прийшлося, как бы, такий момент був. Отравлення було, тут теж капати прийшлося. Ну, в принципі, ну як, ну, то, що в моїй компетенції, в принципі, все робилося. Чи не важко працювати в польових умовах? Важко не працювати взагалі. Коли немає роботи, то це найскладніше. А коли є робота, значить ти розумієш, для чого ти потрібен. Попереду на правоохоронців чекає 7 днів відпустки, потім служба за місцем роботи. За місяць вони знову відправляться на схід. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. А ось допомога демобілізованим – це не лише матеріальні виплати, психологічна підтримка. Це і працевлаштування. Добре оплачувана робота одразу вирішує багато проблем. Але в наш час її важко знайти. Один із варіантів – шукати через центри зайнятості. Роман Бойко демобілізований. Зараз намагається жити мирним життям. Фірма, де працював до мобілізації, зникла, роботи немає. Став на облік до центру зайнятості. Закінчив курси програміста і тепер намагається працевлаштуватись. Але місяці, проведені на передовій в складі 79-ї аеромобільної бригади, з яких два біля Донецького аеропорту, змусили його переоцінити свої погляди на те, що його оточує – людей, ставлення до військових. Больше, мне кажется, тут вопрос даже не в трудоустройстве проблема, а в том, что все-таки возвращаясь с войны, и когда видишь, что здесь происходит, то начинаешь понимать, что не только враг находится на передовой, он находится где-то здесь. Вот это коррупция, бюрократия. З такими проявами непорядності стикається чимало людей, особливо, коли шукають роботу. Неофіційне працевлаштування і загроза працювати взагалі безкоштовно – такі реалії сьогодення. Демобілізовані приходять до центрів зайнятості. Ми кожен місяць стараємося по одному-два мероприятия провести на нових підприємствах, цікавих, де є робочі місця, де можна трудоустроїти їх, де заінтересувати ребят. Ми розуміємо, ребята, які повернулися з зони бойових дій, ми їм уділяємо побільше уваги, тому що ребята, які нас захищали, ми намагаємося їх трудоустроїти, знайти їм примінення, щоб вони знайшли своє місце вже в мирній житті.
Один з таких заходів – екскурсії на підприємства, де є вакантні місця. Миколаївський бронетанковий завод на сьогодні потребує не тільки кваліфікованих спеціалістів, а й різноробочих. У зв'язку з бойовими діями підприємство працює у 2 зміни, а деякі виробничі ділянки – у 3. Запрошують спеціалістів з інших підприємств. Для колишніх військових така екскурсія – це і цікаво, є можливість подивитись, як збираються машини, на яких багато хто воював, і корисно, можна працевлаштуватись. Керівник заводу після спілкування з гостями впевнений, що цікавість може змінитися бажанням тут працювати. Люди прийшли сюди в перший раз, побачили цеха, побачили таке обладнання. Да, мабуть, їм навіть десь може відпугує, я не знаю. Але це внешня картина. На самом деле, це нормальний процес трудовий. І якщо людина дружить своїми руками і головою, йому тут знайдеться і робота, ну, по душі. І по своїй спеціальності. І зацікавити їх може не тільки доволі висока заробітна плата. Працюючи на бронетанковому заводі, вони допомагатимуть побратимам на передовій. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні православні християни відзначають Преображення Господнє. До Яблучного Спасу миколаївські священники та волонтери влаштували благодійну акцію для бійців АТО. Після традиційного святчення фруктів, меду та польових квітів у кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері бажаючі могли покласти у кошик яблука та написати слова привітання солдатові. Волонтерка Ганна зрання чергує біля кафедрального собору. Каже, люди, почувши про мету збору фруктів, з радістю поповнюють кошик. Новый урожай в этом году, и мы хотим помочь нашим ребятам немножечко, как говорится, подсластить, да, и, естественно, как говорится, передать приятные слова и пожелания. Одна з перших відвідувачок – Любов Миколаївна. Пенсіонерка передала воякам мед та вітальну листівку. Пожелание здоровья, главное, чтобы живыми вернулись. И благодарность за нас, за нашу жизнь, что мы здесь живем в мире. Окрім солодких подарунків, віряни писали бійцям найщиріші слова подяки та підтримки. Волонтери обіцяють, кожному солдату передадуть написані побажання особисто в руки. Скажіть, будь ласка, які слова вдячності, слова ви написали хлопцям? Написали, щоб всі живі були. И чтобы за всех нас мы дякуем. Я хотела бы пожелать самое главное – это удачи, мира и добра. И чтобы они возвращались живыми и здоровыми. Частину освячених фруктів від земляків передадуть через волонтерів на передову бійцям. Решту – пораненим бійцям, що нині лікуються у шпиталі. Угостити всіх солдат, які лежать у військовому госпіталі, які не мають змоги прийти, але тих же самих їх прийняти участь у цьому радісному святкуванні. Хочеться побажати миру, спокою. Наталя Приходько, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. Ваговий комплекс, який встановили вчора вранці, спровокував бунт серед зернотрейдерів та перевізників. Близько 100 оборонних водіїв вимагали від представників місцевої влади негайно прибрати пункт здирництва. Дії влади називають беззаконням та свавіллям. За кілька годин протистояння мітингувальники мало не побили керівника облавтодору, перекривали трасу та зняли вагову пластину. У державному підприємстві Миколаївський облавтодор вже оцінили збитки 40 тисяч гривень за пошкодження вагового комплексу. Та подали заяву до правоохоронних органів. Вже за декілька годин після офіційного відкриття мобільного комплексу його роботу заблокували близько 100 представників підприємств-перевізників зернових компаній фермерів. Обурені люди звинувачують владу у свавіллі, мовляв, мобільну вагову встановили незаконно, з порушеннями усіляких законодавчих норм. А існування таких вагових призведе до здорожчання сільськогосподарської продукції. А є заставання, щоб ви тут установили? Заставання, документи. Можете людям показати? Щоб успокоїти людей. Що це не безпредел, тобто це не беззаконня. Документи. Коли? Зараз. Хорошо. Я вже цілий час стою, ви говорите. Ці віза отремонтовані, сертифіковані, правильно? Да. В інтернеті говорять, правильно?
За кілька годин працівники Укртрансінспекції встигли скласти декілька актів на перевантаження автівки. Штраф – майже 700 євро на кожну. Збентежені водії впевнені, норму тонажу не перевищували. Хоча згідно з правилами дорожнього руху, автошляхами України можуть пересуватись вантажівки, загальна вага яких не має перевищувати 40 тонн. За кожну тонну понад норми – штраф. І не в гривнях, а в євро. Нас остановили. Говорят, у вас взвесили, у вас это перегруз. Вот. Хотя я вез, у меня 22 тонны весит машина, вот, и 30 тонн. У меня в техпаспортах это расписано, что 16 тонн это прицеп может брать и 15 тонн сам тягач. Вот. И вместе это получается 31 тонна у меня. У меня перегруза нет. Но мне посчитали ее как вместе с машиной. Водії впевнені, на дорогу знову повернувся рекет під прикриттям законності. Кажуть, працівники транспортної інспекції будуть пропускати перевантажені автівки поза вагами за винагороду або телефонному дзвінку тих компаній-перевізників, для яких завжди горить зелений світлофор. Логістика МТС, Транссервіс і Автокар. Це три фірми наших президентів. Наших кінських депутатів. От вони йдуть вот так, на весах. Нас останавливають, нас требують деньги. А вони ні, вони їм дулі тикають в окно і їдуть. Це що ж неправильно? Коли ми будемо жити нормально? І от поки, якщо ставлять весовий комплекс, то тоді пускай всі туди заганяють. Ми всі готові возити без перегрузу по 20 тонн. Начальник облавтодору зауважив, ваговий комплекс встановили, аби вберегти дороги, бо ті такого навантаження не витримують, адже дуже старі. Так как Николаевская область является сегодня основной областью транзитной, через которую проходит основная масса грузов, больше всего разрушений, естественно, сложились и в Николаеве. Цель весового комплекса стоит сегодня не в сборе дополнительных средств или по каких-то поборах, то, что озвучивается. Вопрос стоял в другом, чтобы сегодня привести нагрузки по общей массе на оси к тем, под что рассчитаны и построены были наши дороги. Люди ж закидали автодорівцям, що ті не дороги ремонтують, а гроші відмивають. І ви представник отої старої влади. Попередников. Вот так, вот так. Вы ко всякой власти приспосабливаетесь, а дороги не делаете, а бабки сбиваете, а? Объясни за соляру, куда наши деньги уходят? Где дороги, бля? Почему ты дороги не делаешь? А? Где твой дом? Покажи, где ты живешь и как ты живешь. Я тебе расскажу, сколько ты воруешь. Час плинув, дебати тривали. Перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук на початку зустрічі запевняв, що комплекс встановлено законно і влада на поступки не піде. Але згодом усіляко намагався пригасити конфлікт. Запевняв перевізників, що працює для людей і завжди разом з народом. Але ситуація з кожною хвилиною загострювалась. Натовп вимагав, аби приїхав сам очільник області Вадим Меріков. Перемовник попросив тайм-аут на півгодини. Переговоры о встрече, рабочей встрече с Министерством инфраструктуры запланированы на завтра, переносятся на четверг. В данной ситуации Вадим Иванович попросил еще некоторый период времени, чтобы согласовать действия и провести рабочую встречу в четверг в 10 часов. Пока результата нет. Тим часом розігріті емоціями водії намагались відштовхати мікроавтобус, у якому саме і знаходилось комп'ютерне обладнання, яке забезпечувало роботу вагового терміналу. Та мало не побили головного автодорожника області, а потім перекрили трасу. За декілька хвилин на дорозі скупчилось близько двох десяток автівок. Деякі водії вантажівок та фермери, які опинились у пасті, мітингуючих підтримали. І треба всі машини зупиняти, а то Януковича всі проїжджали і вони відворачувалися. Звісно, буде спор такий. Вони по 60 тонн, а цей бідний крестьян везе на своїй машині, так його останні дні забирають. Имею свой транспорт, и я не могу вывезти зерно только по одной простой причине, потому что вот эти бандерлоги, их иначе не назовешь, которые сидят с одного места в другое, деньги перелаживают, а все на нас вешается. И вот поймите меня правильно, что мне просто обидно сегодня за... Ну и раньше было, конечно, при том идиоту мы жили, конечно, нас узурпировали. Это новая власть, которую я, будем говорить, стоял, хотел, чтобы она как бы...
ну, по справедливости все, а получается, что у нас как всегда. У результаті рішення прийняли. Ваговий комплекс прибрали, але поки що до четверга. Аби врегулювати конфлікт, керівництво області ініціювало зустріч за круглим столом разом з перевізниками та представником Міністерства інфраструктури. Завтра, 20 червня. Наталія Ючкалова, телевізійні новини Миколаївщини. Проєкт реконструкції дворів із дитячими гральними майданчиками згідно з програмою реформування та розвитку житлово-комунального господарства на 2015-2019 роки активно працює. Урочисте відкриття фактично новоствореного дворику відбулося у Корабельному районі Миколаєва. На новому майданчику є все для занять спортом. Крім цього, було оновлено та відремонтовано трансформаторну підстанцію, навіси над під'їздами, встановлено контейнерний майданчик для сміття, покладено нове асфальтне покриття, відремонтовано зовнішнє освітлення, дах, встановлено урни та лави. Здесь сделано все для нормальной, комфортной, безопасной жизни, которой достоин каждый Николаев. Шаг за шагом идем на то, чтобы каждый двор в Николаеве через определенное время стал таким, как стали уже многие дворы благодаря программе «Николаевский двор». Певний внесок у відтворення грального майданчику для дітей належить ініціативній групі місцевих мешканців. Вони брали участь у конкурсі від компанії «Русал» і опинились в числі переможців. Проект розробляв молодіжний комітет «Русалу». Я много слышу от людей, жильцов других других дворов, почему не наш двор. То есть, в принципе, пишите проекты, участвуйте. То есть мы к этому шли, это все еще начиналось в феврале месяце, то есть сейчас уже август. Как бы. Это все действительно не просто пришли, сделали нам. Это все действительно просто. Мы обычные люди, обычная активная молодежь, которая писала проекты. Спасибо компании «Русал» и городской администрации, которые улучшили наш двор. Дорослі та маленькі жителі району задоволені змінами. Ми взагалі живемо в сусідньому дворі, а сюди приходимо іноді гуляти. Але в останнє час все чаще стали приходити. Діти дуже стало цікаво для діток. Багато хорошого пісочок завезли, дитячі качельки. Тут багатофункціональна площадка, взагалі все отлично. А якщо сравнювати до і після, ти бачив, що тут було во дворі? Бачив. І якщо сравнювати до і після, як зараз? Ну, намного краще, звісно. Що тобі подобається? Здесь? Ну, вообще здесь новую площадку построили. Вот теннисный столик, я вижу. Здесь еще площадка спортивная есть. То есть все отлично. В Корабельному районі триває ремонт доріг. Юрій Гранатуров особисто вирішив перевірити стан виконання робіт та поспілкувався з місцевими жителями. Асфальтного покриття було покладено 2220 квадратних метрів. Здесь делается все по правилам строительного искусства, с высоким бордюром, с правильной толщиной асфальта, с правильной подушкой. Это надолго, и это не смоет. Деньги на ветер выбрасывать и латать ямки для два прихлопа, три притопа мы не будем и другим не позволим. В общей сумме в Корабельный район только по дорогам частного сектора вложено 16 миллионов гривен, и работы продолжаются. Місцеві кажуть, що до того, як з'явилась нова дорога, на декількох вулицях за поганої погоди навіть проїхати було неможливо. Потрібно було обходити велику відстань, аби потрапити на зупинку. Дітям до школи також було важко та некомфортно добиратись. Результатом всі задоволені. Все года, которые я здесь прожил, дороги не было никакой. Кто как где подсыпал, где насыпал мусора или щебня. По заборам лазили, когда сильные дожди были, чтобы пройти. Вот последние только два года видно, что местное руководство, мэрия местная, занялась именно благоустройством этого района. Хочу высказать благодарность нашему мэру за то, что есть у нас дороги. У нас никогда их не было. Мы уже устали. Я очень рада. Спасибо вам большое. Оновлення Миколаєва продовжується. Ще багато дворів та доріг міста будуть реконструйовано. За словами Юрія Гранатурова, на це бюджетні кошти передбачено. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом у Миколаєві є подвір'я, де ситуація розвивається геть за іншим сценарієм. В нашому суботньому випуску телевізійних новин Миколаївщини ми розпочали розповідати про непрості стосунки мешканців подвір'я проспекту Миру 30А і генерала Свиридова 37 із підприємцями, які на прибудинковій території розташували розважальні та заклади громадського харчування. Знімальна група продовжує досліджувати ситуацію. П'ятиповерхівка на генерала Свиридова 37 збудована у 1967-му. 10 років тому в існуючу каналізаційну мережу будинку власники одного із розважальних закладів, який розташувався на прибудинковій території під самісінькими вікнами, здійснили несанкціоновану врізку.
врезались в гостиный двор, стало подтапливать. Ну, все говорят правильно, документы есть, но мы бы хотели тоже, как жильцы, чтобы власть прислушалась к нам, насколько это все правильно, насколько это все в рамках закона и вообще на технические, какие там действительно ли там есть такие условия. Ще один заклад громадського харчування тут споруджують над швидкими темпами. Без жодних пояснень підрядники також здійснили втручання у мережу водовідведення. Все б нічого, та будівельники, попри вмовляння літніх жінок і молодих матусь, наробили на прибудинковій території величезної шкоди. Виправляти скоєне наймані працівники і до сьогодні не поспішають. Була лужайка. Вот это вот, где вы видите перерыто, цветник. У нас здесь долгое время ставили машины, там тоже приезжал гостиный двор, пока, наконец, жильцов это настолько всех возмутило, мы создали цветник. Вот с прошлого года, с весны прошлого года, у нас девочка привезла даже две розы из Крыма. То есть люди везли кто откуда мог, кто из районов, здесь все перерыли его, вот прямо по центру. То есть, и люди спрашивают, что же вы делаете? Ну тут же цветник, что вы делаете? Тут могли летние цветы. Тут садили, носили водой из подъезда, поливали, выхаживали эти цветочки. Зимой их там как-то тоже вот есть у нас. И пожилого возраста бабушки. Все, наплюнули, то есть все равно. Ви потім пойдіть, вам хтось зробить. Сьогодні у декількох під'їздах будинку номер 37 по генерала Свиридова на верхніх поверхах стоять підпори. Будівля аварійна. Дається знаки постійне підтоплення фундаменту стічними водами. Помилкове рішення збільшити кількість каналізації у майбутньому дуже дорого коштуватиме і жителям, і міській владі. Вони без ніякого розрішення увели труби і поставили. Тут іде така труба, тут іде отака. Це коли піде сток. Вода же никак не пойдет она по этой трубе, она пойдет под этот, по фундамент. Здесь фундамент, стоят плиты ФСП-19, здесь не вырыто ничего, плита лежит на песку и все. Если оно вымеете, эта плита садит, все, дом у нас потресканный, опорки стоят, никто ничего. И вот эту нюхаем, я живу на первом этаже, это вся канализация выходит наружу, когда гостиный двор топит, там... Это, що поліклініка построїлася з тої сторони, всі стоки йдуть туди. Не поодинокі випадки, коли продукти життєдіяльності розважальної установи виходять на самісіньку поверхню землі. Літні люди і діти змушені дихати нечистотами. Ну, в гостиному дворі придумали що? Випустили трубу оттуда, з угла. І куди мої все, нечисть такую, випускають нас у двор. Я її закрив кирпичом, вони ко мені приходили, вас і посадять, вас і то зроблять, вас і то. Ну, покуда, зараз воду вже ні туди не пускають. От приїжджають, я не знаю, чи вони там в їх баня, чи з бані ту воду пускали. Як пустили воду, там скамейка сидить, люди сидять, вода побіжала, запах такий невозможний. І вона тече на дорогу і по дорогі вниз. Згадані проблеми – то лише верхівка айсбергу. Виявляється, мешканці мікрорайону мимоволі опинилися в центрі трикутника розважальних установ. Під боком – майбутня піцерія, з іншої сторони – нічний клуб, на подвір'ї – готельно-ресторанний комплекс. Кстати, музика з нічного клубу слышна нам на тот угол, який взагалі цілий дом закриває, і слышна музику. Вот. Значить, в гостинном дворі працює мангал. Він працює практично кожен день. И не сезонно, а круглый год. Постоянно запах дыма в квартире. Постоянно. Причем этот дым поднимается настолько высоко, я думаю, он охватывает весь этот микрорайон. И эту пятиэтажку, которая примыкает к девятиэтажке, к нашей. И вот эта пятиэтажка за гостиным двором. И мы к ним обращались о том, чтобы они прекратили работу этого мангала. Они все это проигнорировали и сказали, что они имеют право использовать мангал. Звернення до відповідних інстанцій, на жаль, не приносять жодних результатів. Не чують мешканців і в мерії. Аби привернути до себе увагу, люди готові до радикальних дій. На контроль справу взяли юристи та активісти Миколаївської обласної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Надо смотреть документы, это во-первых, есть ли у них разрешительная документация. Во-вторых, насколько я знаю, здесь происходит регулярное мероприятие, свадьбы, как мы сегодня наблюдали. Они после 22:00 продолжают праздновать свои банкеты, свадьбы, используя при этом пиротехнические средства, которые решением исполкома рекомендовано не использовать в связи с тем, что у нас идут боевые действия на Востоке, и много ребят, вернувшихся, просто начинают себя неадекватно вести при звуках выстрелов этих. Они не реагируют на них. Так же самое дым, загазованность, шашлыки, мангалы. Павло Москалев, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
19 серпня за православним календарем християни відзначають свято Преображення Господнього. Репортаж Анети Рашевської. Велике 12-те свято Преображення – це свято Божественного світла, яке осяює Всесвіт. Этот праздник является одним из великих 12 праздников, и в деле богопознания человека является очень значимым, поскольку он открывает завесу той тайны Божества сущности, которая была сокрыта в период Ветхого Завета. В Ветхозаветной истории было открыто, что Господь, естественно, является один, Бог один, Бог-творец, Бог-всеведущ, Бог-всемогущ. Но сегодня этот праздник свидетельствует о том, що Бог є любов і Бог є світ. Про це свідчать євангелісти Марк і Лука, доповнюючи один одного. Христос взяв з собою трьох учнів – Петра, Іоанна і Іакова – і зійшов на гору Фавор, де була явлена його слава і велич. Учні почули голос з неба – «Це син мій улюблений, на ньому моє благовоління, його слухайте». Явлення світа ще було в Ветхому Завіті. Бог явил свое знамение в виде света, свое присутствие к упиению Палимой, когда явился с призыванием Моисею на служение избавления Бога избранного народа. Также он явился на горе Синай в Синайском законодательстве в виде огня и грома. А теперь же в Новом Завете он возвещает о том, что Христос есть тот истинный свет, который просвещает всякого человека, грядущего к миру. Світ просвічаючий і світ, який преображає чоловіка. І кожен з нас, створений за образом Божим, є носителем цього божественного світла, символом Божої благодаті, яка преображає світ. Ці благодатні дні, коли природа щедро одаровує нас благодатними плодами, існує благочестивий звичай освячувати дари літа в Церкві Божої, що й відбувається після Божественної літургії. Освячені плоди і просвітлені обличчя людей – все це свято Преображення. Ганна Тарашевська, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Тож, зі святом вас, шановні наші глядачі, і святом Преображення Господнього. Такою була середа 19 серпня поглядом журналістів телеканалу Миколаїв. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей в ефірі. Все найкраще, бувайте здорові!